Ну, а я можу один раз виїхати вперед і такий поправити? Ти скільки хочеш, можеш виїхати, ти два рази можеш виїхати, вперед і поправити. Ага, окей. Я про інше говорю. Ти коли виконуєш право, ти виконуєш так, щоб як найкраще в'їхати, а не тільки туди-сюди і в'їдеш, і ти можеш в першу колію в'їхати. А, ти там вперше, а не як... Ну, я перед цим вперше поправ, потім по другому. Я бачив. Ну, ти в цю першу погано в'їжджав, в цю другу ти краще в'їжджає. І не можна так, треба на холостому, от на холостих оборотах заїжджати, на холостих. Який газ? Тут взагалі ну, я газ переключаю, мене назад, щоб не хрустіло. Який газ ти переключаєш? Ну, я кажу, іменно перегазував і включив зад. Як має... Ти мене не чуєш. Ти їдеш назад, ну, на задній передачі, на холостому ходу, а не газуєш. Окей. Ще раз будеш так, будеш пішки ходити. Замахав. То не смішно. Okay. Я от сидів, в мене просто голова.